Доброго дня, шановні друзі. Хочу сказати, що оперативними та слідчими підрозділами головного управління міндоходів у Чернівецькій області постійно здійснюються заходи по боротьбі з розповсюдженням фальсифікованої недоброякісної підакцизної продукції. Зокрема, 15.07.2014 року оперативними та слідчими підрозділами головного управління міндоходів Чернівецької області на підставі ухвал Шевченківського районного суду міста Чернівці було здійснено два обшуки. В результаті обшуку одного із приміщень на території міста Чернівці було виявлено та вилучено тютюнові вироби без марок акцизного податку України в ящиках по 500 пачок у кожному. Зокрема, 196 ящиків цигарок марки NZ Gold, 550 ящиків цигарок Marble Filter Deluxe, 179 ящиків цигарок NZ Black, 1075 ящиків цигарок марки Fest 7. За тією ж адресою, в ході обшуку транспортного засобу Volvo, було виявлено та вилучено ще 446 ящиків цигарок марки Marble Filter Deluxe по 500 пачок у кожному без марк акцизного податку України. Зокрема, під час цих заходів працівниками слідчих та оперативних підрозділів Головного управління міндоходів Чернівецької області виявлено та вилучено 2446 ящиків цигарок без марок акцизного податку України по 500 пачок у кожному. Загальна кількість вилучених пачок складає 1 223 000 на суму понад 6 мільйонів гривень. По даному факту здійснюються два кримінальні провадження за частиною 1 статті 204 Кримінального кодексу України та частиною 1 статті 199 Кримінального кодексу України. Кримінальна відповідальність передбачається даними статтями до обмеження волі строк до 3 років та позбавлення волі строк до 7 років відповідно. Раніше було, що тютюнові вироби, які вилучалися і які суд конфісковував, давалися на переробку, на тютюнові потужності давались раніше. Зараз, не знаю, побачимо. Маркування цих цигарок показує, що нібито вони виготовлені в Республіці Білорусь або в Швейцарії. Тобто маркування. Але всі вони без марок акцизного податку. В результаті тільки даної оборудки держава не отримала декілька сотень тисяч акцизного податку. І крім того, ще можливо, що дані тютюнові вироби можуть нести загрозу для життя людей. Ще важливість даного факту є те, що таким чином ми перекрили один із каналів контрабандних поставок тютюнових виробів за межі нашої України. Я хочу тільки звернути увагу, що це є дуже велика сума і дуже такий резонансний факт не тільки для області, а й для всієї України. Таку кількість тютюнових виробів, наскільки мені відомо, не вилучали. Це раз. І друге, хочу звернути увагу, що дані тютюнові вироби виробляються на потужностях, які, скажімо так, не знаходяться під контролем держави. Дохід від цих оборудок є сверхприбутковим, і це дає змогу ділкам вкладати величезні гроші, щоб придбати виробничу потужність і виробляти тютюнові вироби без контролю держави, без сплати акцизного податку.